власники. Маємо зробити? Ми маємо наповнити Україну українським, європейським змістом. Слава нашій Україні! Слава нашій українській державі! Товариство! Що ми маємо робити і який наш план? Отже, перше, ми створили штаб національного спротиву. Штаб національного спротиву входить політичні партії, штаб національного спротиву входять громадські організації. Ну що за шум? Зараз продовжимо транслювати. Продовжимо транслювати зараз, секунду ще. Так я зрозумів, що щось там є на Банковій. Почекай, ну з'ясовуємо, якщо буде потрібно, значить відправимо людей. Я дуже прошу, не треба хаосу. Ви розумієте, що за один кричить, ідемо на Банкову, другий кричить, ідемо в Київраду, третій кричить, ідемо на Михайлівську. Люди добрі, я вас прошу. Наша перемога тільки коли буде єдина дисципліна. Появилася інформація, з'ясовуємо. Буде прийнято рішення, ніхто не буде гальмувати народ. Зрозуміло? Отже, отже, товариство, створений штаб національного спротиву. Повідомте через Твіттер і Фейсбук, що запустилася трансляція знову. Дякую. Координація тут, людей, зараз піднімемо камеру. Тут центр нашого